Доброго дня на моєму каналі! Весна з кожним днем набирає обертів і тішить нас сонцем і теплом. І найпершими надають барв саду ранні весняні квіти. Однак, якщо над композиціями з трояндами або хвойними рослинами ми проводимо в роздумах багато часу, то цибулинки або корінці ранньоквітучих рослин часто саджаємо за натхненням, не надто замислюючись, куди і навіщо. А давайте спробуємо вписати їх у картину весняного саду. Сьогодні пропоную вам 5 досить простих ландшафтних рішень, щоб первоцвіти не тільки не загубилися в саду, а ще й захоплювали вас і ваших гостей несподіваним ефектом. Цибулинні та ранньоквітучі багаторічники добре доповнять квітники та міксбордери. Також їх можна висаджувати поруч із хвойними рослинами. Наприклад, поки тюльпани тільки набирають сили, крокуси вже починають естафету цвітіння. Примули, маргаритки, віоли навесні легко заповнять порожні місця в квітнику і порадують яскравими фарбами після довгої зими. Жменька крокусів поруч із тисом або ніжний прольсок на тлі ялівцю і приємна несподіванка у весняному саду вам гарантована. Дуже часто в квітниках я висаджую весняні квіти поруч із багаторічниками з пишним листям, які прокидаються трохи пізніше. Наприклад, хоста відмінно підходить для цього. Спочатку ранні квіти декорують порожні місця, а потім хоста маскує рослини, що відцвітають. Для цієї ж мети також добре підходять такі рослини, як лілійники, папороті, гейхери та астильби. Напевно, у кожного з вас також є вдалі поєднання таких рослин. Поділіться, будь ласка, в коментарях. А я щиро дякую за ваші вподобайки та з інтересом чекаю на коментарі. Дуже добре первоцвіти поєднуються із каменем. Їх можна висаджувати на альпійських гірках та в рокаріях. Подивіться, як природно і гармонійно це виглядає. Проліски нібито випадково опинилися не в лісі, а у вашому садку. Можна заховати кілька цибулин крокусів серед ґрунтопокривних рослин, наприклад, очитка. І тоді вам точно гарантовано весняний вау-ефект. А як вам такий варіант? Дуже проста і водночас цікава ідея. Я б назвала її «продумана випадковість». Якщо вам складно впоратись самостійно зі створенням композицій чи підбором рослин, звертайтесь, будь ласка. Я із задоволенням допоможу. Для цього залиште повідомлення на моєму сайті. Посилання на нього в описі під відео. Звісно, дуже ефектно виглядають весняні квіти у контейнерах та вазонах. Наприклад, можна висадити кілька пролісків, а після того, як вони відцвітуть, замінити їх іншими рослинами. Подивіться, як гарно виглядають цикламени, які було висаджено у контейнері. А класичне поєднання червоного та білого кольору додає парадності цієї простої композиції. Звичайно, що такі посадки потребують трохи більше часу та зусиль. Проте подивіться, який милий вигляд має всього лише горщик із віолою. Це вже справжній арт-об'єкт у саду. А прості маргаритки в кашпо так і запрошують вийти на терасу і помилуватися весняним садом. Асортимент ранніх квітів для контейнерів і вазонів досить великий. Обирайте за своїм смаком. Ідеальне місце для весняних квітів під кронами листяних дерев. Ранньою весною тут достатньо світла, а пізніше первоцвіти вже підуть на спочинок. Одним із перших в саду з'являються проліски. Дуже люблю їх висаджувати під деревами. Якщо місця небагато, можна розмістити їх окремо невеликими групами. Але дійсно неймовірного ефекту можна домогтися, якщо у вас є місце для масиву цих рослин. Тут, наприклад, між деревами було висаджено проліски, які з часом утворили практично суцільний килим. Також гарні в подібні посадці мускарі. Вони дуже швидко заповнюють простір та створюють ефект весняного струмочку в саду. А коли відцвітають, то стають практично непомітними. Для цієї ж мети можна висадити хіонодоксу. Вона відмінно почувається під деревами. А можна створити яскравий весняний килим із різнобарвних крокусів. Вибір сортів досить великий, і при цьому вони дуже добре поєднуються між собою за кольоровою гамою. Окрім цибулинних рослин, мені подобається використовувати під деревами в'юнкий барвінок. Він дуже швидко закриває ґрунт і тривало квітне навесні. Але при посадці пам'ятайте, що він досить агресивний. Ефектний вигляд має поєднання жовтої пщінки весняної та блакитного барвінку. Пщінка весняна також абсолютно невибаглива рослина, але краще обмежити її розростання.
Газон не часто використовують для посадки ранніх квітів. І даремно, бо це також можливо. Як вам такий газон? Дуже сонячна весняна картинка, яка одночасно є нічним кошмаром кожного власника газону. Ні, я не пропоную домагатися такого у себе в саду. Однак, якщо ви не є прихильником суперідеально парадного газону і вам подобається природний стиль, спробуйте розмістити на газоні дрібноцибулинні рослини. Це має дуже гарний вигляд і не заважає подальшому косінню газону. Також дуже мило навесні виглядають на газоні маргаритки. Менш радикальний варіант, коли газон виступає у якості фону, а весняні квіти розміщені як бордюр або окремі стрічки. Пізніше ці місця можуть зайняти, наприклад, квітучі однорічники. Гадаю, що з перелічених варіантів ви неодмінно оберете найцікавіший саме для вас. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.